Ми не маємо можливості показати в район, показати в районних центрах, показати в селах ті фільми, які знімають наші кінорежисери, наші вітчизняні кіностудії. Держава планує через Держкіно України нову програму по відродженню комунальних підприємств саме на районних кінотеатрах, тому що вони стоять. Без роботи, персонал звільнений, і самі, самі ці будівлі руйнуються і немає ніякої важливості, немає бюджету на те, щоб привести їх до ладу. Ми плануємо відновити мережу, відновити мережу у Хмельницькій області.